Сьогодні у нас останні кілька хвилин були присвячені саме чоловічим забавам. І якщо з автомобілями у нас нині покінчено, тепер можемо приділити трохи уваги і ще одному хобі, яке, як на мене, притаманне саме чоловікам. І мова йде, безумовно, про рибну ловлю. Тож, як ми обіцяли, повертаючись до нашої студії, ми вже вітаємо нових гостей. А саме у нас сьогодні Олександр Барон, а також Марк Бондар, організатор фестиваля «Риболовні канікули». Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Ну, давайте трошки поговоримо, що ж це, власне, за фестиваль, навіщо його створено та що там буде цікавого відбуватися. Ну, давайте я розкажу потихонечку. Значить, фестиваль «Риболовні канікули» 2014 року. Это фестиваль для малышей в основном сделан, чтобы приходили малыши с родителями, чтобы они там участвовали в соревнованиях, кто поймает больше рыбки, получали потом призы за это и, в общем, хорошо проводили время. В наше тяжелое время, чтобы они почувствовали себя дивіться, щасливими малышами. Ми вже з'ясували, що це відбувається не вперше. Минулого року такий був перший старт, якісь діти до вас завітали, якісь там риби наловили, і всім сподобалося, так зрозуміло. Да, это был в прошлом году, это был первый опыт наш проведения фестиваля. Вот, и очень хорошие отзывы слышали. Насправді, Марк, я також чула дуже хороші відгуки. У нас навіть є відеофрагменти з минулорічних змагань. Єдине, що мене там здивувало, зазвичай люди рибу ловлять і починають там уху варити або що. А там, власне, вся та риба, яку було зломано, відпускалася назад. Навіщо це? Жалко було. Да, это вообще практика спортивна. Вот. То есть спортсмены не ловят рыбу для того, чтобы ее потом скушать, они ловят ради удовольствия. Вот. А отпускают, как бы там, гуманно отпустить рыбу, поймать и отпустить. А ей хиба не боляче, когда ее ловишь? Ну, наверное, вот это вот как бы один, как бы, одна проблема того, что все-таки рыбу как бы, ну, тревожат именно. Но все-таки вы пропагуете милосердие, так я разумею? В общем-то, да. То есть мы как бы все-таки за такую гуманную рыбалку, то есть рыбу хотим. Як за кордоном. Як за кордоном, да. Тобто, я так розумію, таким чином ви, ось зараз ми можемо бачити відеофрагмент, таким чином ви налучаєте дітей до рибної ловлі та пропагуєте такий гуманний спосіб відношення до природи, до навколишнього оточення. До речі, мало того, да, ми как бы вот этим фестивалем хотели все-таки не только ребят как бы собрать для того, чтобы они ловили рыбу, мы хотели как бы немножко рассказать о том, как это нужно делать. Вот что нужно для этого. Опять же, вот это вот не случайно, это зарыбление было задумано, потому что все-таки как бы любой ребенок с детства должен понимать, если он идет на рыбалку и что-то берет из реки, то он как-то может и что-то и вернуть взамен. До речі, ми вже переконалися з цього відео, що дітям фахівці розповідали, як це відбувається. От особисто я ніколи не була на рибній ловлі. Навіть те, що ви нам сьогодні принесли до студії, для мене це абсолютно нові речі. Хто саме проводив ці майстер-класи, хто саме навчав дітей справжній рибній ловлі? Для проведення майстер-класу ми підключили Запорізький риболовний клуб. Вот, это профессиональные ребята, которые много лет занимаются рыбной ловлей. Участвуют в соревнованиях, вот они досконально знают эти тонкости, то есть они смогли с ребятам объяснить, как нужно замешивать прикормки, как привязывать крючочки, то есть такие тонкости, то есть такие как бы начальные вещи для того, чтобы рыбачить. Саша, от я на вас дивлюсь, ви дуже схожі, знаєте, там такого кіношного рибалку, який так само, як і я, ніколи не рибалив, але наковив там різних штук корисних. Скажіть, будь ласка, от знаєте взагалі, для чого все це потрібно? Чи допомагає це насправді у рибній ловлі? Ну, це я притащив з дому спеціально, щоб показати. Спінінг, удочка, подсака, от сачок, ну, щоб рибу складувати. Ну, хоча він маленький. Риби буде більше. Да? Да, а звідки? Да, знаєте, да. Досвідчена рибалка нам заявляється. У нас так побутує думка про те, що в Дніпрі вже риби немає взагалі ніякої, там нема чого ловити. Ні, риба є, і особливо зараз в наше время немножко перестали її вилавлювати сильно, і вона розмножається дуже сильно. І риби буде ще більше скоро. Да, користуючись нагодою. Да. Да, хотілося б сказати, да, не хотілося б говорити о грустному, о том, що, може бути, там риби зараз не так багато, як було раніше. Вот, так що не будемо так. Ну, а скажіть, будь ласка, на цей фестиваль, от, як ви вже сказали, для маленьких він зроблений. А чи можемо, наприклад, ми з Анною прийти та навчитися? Ну, ми не дуже доросла дівчата, ми так, 50-50. Мудростям, тому що от, у Анни, звісно, немає досвіду. Пользуємося случаєм.
Да, приглашаем. Запрошуйте. Передаем привет вам. Сусідям і приглашаю вас на рибалку. Дякую, ми обов'язково завітаємо. А які саме діти, до речі, можуть взяти участь у цих риболовних канікулах, ми розкажемо після рекламної паузи. Нагадати номер нашої студії 213-46-24. Якщо у вас є свої питання, телефонуйте, задавайте їх. Сподіваюся, що ми разом навчимося ловити рибу, причому робити це цивілізовано, відпускати її назад і отримувати тільки спортивний інтерес. Отже, до риболовних канікул готуємося вже на найближчих вихідних. І наші сьогоднішні гості якраз зупинилися на тому, що в цьому фестивалі, в цих риболовних канікулах можуть взяти участь діти. Причому дітей у нас багато в Запоріжжі, відтепер і наші, і ті, що нас завітали нещодавно. На яку кількість дітей розраховано і для кого взагалі це влаштовуєте? Діти з батьками, діти, бажаючі всі, бажаючі спробуватися в рибалці, плюс мы пригласили много детей, которые с приезжих, с Луганска, с Донецка, которые оттуда приехали, и им тоже нужно это развлечение. Безумовно. Да. То есть все дети желающие, все желающие дети, берите своих родителей и на рыбалку. Вот расскажите, пожалуйста, трошки про ваши проекты. Вот мы бачимо, у нас тут и газета есть. Скажіть, будь ласка, що це, власне, таке? Поясніть нашому. Вже риболовні канікули – це от одні вихідні. Я так розумію, що цим не обмежується ваша діяльність. Да, наша основна робота – це печатне здання «Рибацький вестник». Вот, то есть это как бы то, чем мы занимаемся в течение 4 лет. Вот. Помимо газеты мы еще с 2012 года начали печатать карты, которые могут помочь рыболовам. Рыбных мест, да? Вот у нас есть эти карты, да. Это вот последний наш проект, это этого года. Так что вы не знаете, где у нас рыбные места теперь? Это предыдущий проект, это «Атлас». Вот, кстати, это по всей Украине или по области? Это только наша область. Это... И такой великий «Атлас». На постсоветском пространстве вот такой вот «Атлас», он как бы единственный в своем роде. Вот мы этим очень гордимся. Спасибо ГИС «Градостроитель», которые помогли нам осуществить этот проект. Вот и все. Супер, Марк. Ну і ще от таке питання. Скільки ми вже заговорили про риболовлю, маємо сказати про те, що ми натомість віддаємо природі. Отже, якусь рибу ми все ж таки в неї забираємо, але ж можемо щось і запропонувати. Так, да, хочемо сказати так, що наш колектив не сидить на місці, не займається не тільки роботою над створенням газети. Ми ще вже традиційно, другий рік підряд, встановлюємо на ріці Дніпр нерестове гнезда. Как бы считаем, что не только мы, считают ихтиологи, что это может быть принести все-таки какую-то пользу для нашей реки. Ну, зря, чтобы было что ловить. Да, вот и мы очень рады, что очень многие поддерживают. В частности, комбинат «Запоросталь» поддержал нашу инициативу «Спасем Днепр вместе». А какую самой рыбой вы будете населять Днепро? Нерестовые гнезда, они как бы... Там, где будут деньги устанавливаются, та рыба, и какая рыба там не рестится, ту рыбу как бы мы и можем увеличить ее как бы по голове. Я вот навіть наш режисер, він от такий старий, досвідчений рибалка, і навіть розповідав, що колись йому вдавалося там, ну, ледь не осетрину в Дніпрі ловити. То, може, завдяки такій ініціативі можемо такою екзотичною рибою? Ну, ми как бы надіємося на те, що риби буде більше, ми об этом постійно говоримо. Вот, всевозможные замыслы по поводу зарыблений, которые можно сделать в Запорожье, мы обязательно осуществим в ближайшее время. Вот. Ну, то, что касательно нас, в общем-то, газеты, вот, мы все возможное делаем. Давайте поговорим теперь, где и когда будет проходить, власне, цей фестиваль, куда вы запрошуете? Да, фестиваль. Почему фестиваль, в первую очередь? Фестиваль – это потому что это не только соревнования, это будут мастер-классы, ихтиологический урок для деток от Запорожья рыбохрана. Вот. Проходить он будет в Запорожской области, в Запорожском районе, село Долинска. Ну, а, до речі, із Запоріжжя, як туди можна буде дістатися? Може, якось... Із Запоріжжя. Разом всі поїдемо, щоб не заблукати. Договорились з підприємством «Мотор Січ» о тому, що вони предоставили нам 2 автобуса, які будуть їхати по місту. Один буде із автобусів їхати з космічного мікрорайону в 8:30, а другий автобус буде їхати з проспекту Металургів. Вот, то есть все желающие могут... Марк, может, вы нам покажете? Я пока что не знайду это село Долинське. Воно взагалі в якій
Значит, в якому боці? Це, по якій трасі їхати? Долинська – це за Хартівським мікрорайоном. А, ну тобто це зовсім недалеко. Так, да, це на Нікополь, десь около 10 кілометрів від Запоріжжя. Ну що ж, якщо заблукаєте, телефонуйте до нас 213-46-24, зберемося разом і поїдемо вже цими вихідними. А ще скажіть, будь ласка, де можна отримати інформацію? Тобто інформація є в газеті, останньому номері Рибацького вісника і на сайті Рибацького вісника. Вот я предполагаю, что еще какие-то на каких-то сайтах можно эту информацию получить. Также точно мы знаем, что это размещено на сайте Запорізького рибаловного клубу. До речі, дочекалися ми дзвінка. Доброго ранку, алло. Доброго ранку. Доброго утра. Як вас звати? Микола. Микола, ви рибалка, я так розумію? Ой, це ж дуже... Старий завзятий? Так. Кажіть, які у вас питання до наших гостей. Де можна придбати оцей атлас, який вони зараз рекламують? Атлас хочете? Може подаруємо, хлопці? Подаруємо атлас нашому глядачеві? Залишайте свої контакти, ми вам подаруємо атлас. А от решта, хто не додзвонився, але атлас теж хоче, як його отримати можна? Карту и атлас можно приобрести в запорізьких магазинах, то есть вообще в области. Алло. Подожди, в принципе, я. Да, алло, есть да. В области. Вы сказали, что залишайтесь на линии, мы вам что? Подаруємо вам атлас, телефон свій залиште. Не треба, скажіть, де придбати, я сам куплю. Не треба, будемо вам подарунки дарувати. Ну що ж, хлопці, і давайте ще раз для всіх наших глядачів нагадаємо, коли саме все це буде відбуватися? Значить, це все буде в суботу з 10 часов утра в цю суботу. Вот. Это будет за Бабуркой на Тамаковку, когда едешь, проезжаешь километров, сколько там, 5-10. 10, около 10 да, километров. И поворачиваешь налево, налево. На Долинское. Да, и там будет, там увидите все. В общем, там будет на ставке это мероприятие. Пожалуйста, приезжайте. Дети, берите своих родителей. Пожалуйста. У жодному разі не пропустіть. І ми з Таною також поїдемо, навчимося рибалити, риби привеземо з собою цілу купу. І ми випустимо її. Ну, домовились, випустимо, але тільки на цей раз. Хочеться нагадати, що сьогодні до нас приходили хлопці, які розповідали нам про риболовні канікули, в яких можуть взяти участь абсолютно усі діти нашого міста та регіону, а також усі ті, хто до нас приїхав нещодавно. Отже, Олександр Барон, також Марк Бондар, дякуємо, що були з нами. Дякуємо за вашу інформацію, бажаємо вам успіху і максимальної кількості учасників фестивалю. І вступайте до лав клубу риболовів. Давайте ловити рибу разом. Можемо це почати робити уже у суботу. Тобто через один день. Якщо заблукаєте, телефонуйте до нас, поїдемо разом. Я впевнена, що ви точно отримаєте задоволення. Ну, наша програма продовжується, не перемикайтесь. На вас чекає погода.